Comfy-good. Comfy-good. Гаджети тут. Замовляйте, будь ласка. Мені, як завжди, але з собою. Голос твоєї країни. Я теж дуже хочу потрапити на голос країни. Ну, тоді поїхали. Я підкину. Я ж хочу на голос. Це «Голос країни» – передостанній етап вибору на осліп. І, можливо, саме сьогодні один, а може й два тренери завершать набір у свої команди. Побажаємо нашим учасникам перемоги. Нехай тренерські крісла повертаються до них. Поїхали! Зустрічайте громкими аплодисментами! Да! Громче! Дина Карель! Вітаю всіх! Молоді! Початок ура! Нового дня на «Голосі ура! України». О, ура! Ну, всі вже добирають свою команду. Діма Монатік – лідер в цьому плані. Да. Такий, знаєш, престижний університет. Місць все менше, а людей все більше. Класне порівняння. Тіночка, ну скажи, будь ласка, що робити тим, хто хоче потрапити до тебе в команду? Буду повертатися, як і завжди, на голоси, на таланти, на щось особливе. Бажання завжди чути по голосу, тому просто бажайте свого тут, на цій сцені, бо ви того варті.